Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písmena 3. Хочу. Chcem. Слон. Слон. Семья. Родина. Шесть. Шесть. Дай мне борщ. Где je мой борщ? Де мій борщ? Мати. Мама. Дядько. Стрико. Що? Чо? Село. Дідина. Я люблю їсти борщ. Я рад їм борщ. Я люблю їсти борщ. Село. Дідина. Але. Але. Батько. Отець. Пити. Піч. Я люблю борщ. Мам рад борщ. Я не люблю пити молоко. Я не рад пієм. Я не люблю пити млеко. Молоко. Що вона п'є? Що вона п'є? Не хочу їсти полівку. Я не хочу їсти суп. Що я п'ю? Що я п'єм? Рад їм борщ. Я люблю їсти борщ. Я не хочу їсти суп. Не хочу їсти полівку. Що п'єм? Що я п'ю? Я хочу їсти. Я хочу їсти. Рад п'єм джус. Я люблю пити сік. Перфектно.